Усім привіт! Отож, ми сьогодні продовжуємо говорити з вами про Генрі Лонгфелло, а також про його твори. Як я вже згадувала минулого разу, що наш письменник Генрі Лонгфелло дуже часто у своїх поетичних творах звертався до теми тих перших поселенців на території Америки, а також дуже часто зображав приниження тих корінних народів, які спокон віків там жили. Головною такою пам'яткою самобутній тій індіанській культурі, про яку написав Генрі Лонгфелло, це є поема «Пісня про Гаявату». Написана не просто так, а написана на основі достовірних фактів, на основі певних легенд та переказів. Минулого разу я вас попросила пригадати, що ж таке поема. Хто пригадав? Так от, поема – це є ліро-епічний твір, пригадуємо, ліро-епічний. Тобто він частково має щось від лірики і від епосу. Від лірики він має те, що він написаний як вірш, а від епосу, бо має сюжет. Отож, поема – це є ліро-епічний, великий за обсягом віршований твір, який має в собі певний сюжет, має в собі певну розповідь. Повертаємося до пісні про Гаявату. Взагалі, з історичних джерел, тими, якими і користувався наш Генрі Лонгфелло, відомо, що був такий вождь племені ірокезів, це було одне з таких первісних племен індіанців, які жили на території Америки, і він називався Гаявата, тобто він існував насправді, він жив приблизно у 16 столітті, і уславився, зокрема, тим, що він за час свого того правління воз'єднав дуже багато ворогуючих племен у певну таку громаду. Але у своїй поемі Генрі Лонгфелло він оцей образ ніби переосмислює і змальовує його як якийсь певний такий міфічний образ. Бо він у цій поемі не є смертною людиною. Його бабуся є донька нічних світил, а батько є володар вітрів. Так от, згідно з певними легендами, колись отой володар вітрів покинув матір Гаявату з маленьким сином на руках, і мати від того горя помирає, а Гаявату виховує його бабуся. І коли той хлопчик Гаявата підріс, він хотів помститися своєму батькові, тому володарю вітрів, за те, що він покинув його мати. І йде на двобій. Ми розуміємо, що цей двобій не є рівний, сили не рівні, і Гаявата програє цей бій. Проте володар вітрів, тобто батько Гаявати, високо оцінює силу, мужність свого сина і пророкує йому велику долю і каже, що він у своєму житті досягне великих звершень. Взагалі в поемі Лонгфелло йдеться про те, що отой Гаявати здійснює численні подвиги, і в тому образі Гаявати Генрі Лонгфелло ніби уособлює риси таких людей сильних, міцних, безстрашних, ті, які мають величезну силу духу, які мають величезну мудрість і є непідкупними. Так от, на початку твору про що ми дізнаємося? Ми дізнаємося про те, що владика життя Гічі, оцей владика життя Гічі Маніто, він збирає усіх вождів тих племен, які жили на території Америки, щоб вони досягнули миру і воз'єднались. І цей заклик набуває такого значення узагальненості. Чому? Та тому що це ніби Генрі Лонгфелло ніби підводить нас до думки, що саме братерська любов, якась злагода і єдність поміж усіма людьми, лише такі чинники можуть привести певну націю до могутності і благополуччя. Усі племена збираються на ту раду, але ми читали, що вони не є щасливі. Їхні серця переповнює лють та ненависть одне до одного, бо всі ці племена були ворогами. І в один момент Гічі Маніто каже, що потрібно жити в злагоді, потрібно жити в мирі один з одним. І каже, що ваша сила тільки в згоді,
а безсилля в ворожнечі. Тобто ті люди, які між собою ворогують, тих людей можна з легкістю подолати. А ті, які стоять горою один за одного, ті мають величезну силу, і такий народ подолати набагато важче. І що ми бачимо після цих слів? Усі індіанці починають скидувати з себе ту важку зброю, яку вони взяли з собою, і починають закопувати їх в землю. Вони йдуть до річки і змивають з себе ті якісь бойові фарби, якими б вони були розфарбовані, бо вони йшли нібито на бій. Але в один момент вони переосмислюють оці слова, які сказав той верховний бог, і змивають з себе ці фарби. І зверніть увагу, річка перетворюється ніби на кров. Це вони змивають з себе оті всі гріхи, ту кров тих людей, яких б вони вже вбили, тих своїх племен сусідніх, так, з тими, якими вони ворогували. Але згодом, коли ці фарби вже до кінця вимивається річка, вона перетворюється на ясну блакить, тобто вона стає дуже прозорою. І після цього отой Гічі Маніто закурює люльку згоди. І що символізує оця люлька згоди? Як ви думаєте, це дуже великий символ у цьому творі. Ця люлька згоди символізує ніби добровільне примирення і єднання усіх людей воєдину, в єдине ціле. То ми можемо говорити, що ідею, яку заклав в цей розділ Лонгфелло, це є ідея примирення усіх людей поміж собою, і варто жити в мирі і злагоді, бо лише в єдності наша сила. Домашнім завданням для вас буде подумати, чи є цей твір актуальний в наш час? Чи ця ідея, яку вклав в цей твір Лонгфелло, є такою досить поширеною, і варто би було усім нам прочитати цей твір, тим, хто не читав, так, бо ви ж читали вже, і переосмислити, і навчитись, почерпнути щось, можливо, з цього твору для себе. Подумайте, запишіть декількома реченнями, і якщо так, то обґрунтуйте, будь ласка, чому ви вважаєте, що цей твір актуальний, і якщо ні, то теж, будь ласка, напишіть, чому ні. Я чекаю усі ваші відповіді у себе на електронній скринці. Бувайте!